Телеканал «Интер» та Алла Пугачева представляють огромное количество потрясающих исполнителей. Одразу з п'яти континентів у найграндіознішій музичній події року Крим Мюзик Фест. Кращі пісні і зоряні зустрічі на березі Чорного моря 6 вересня. Головна інтрига осені у вітчизняному шоу-бізнесі незабаром розкриє усі свої карти. Фестиваль «Крамія Мюзик Фест» організована двома легендами у світі музики – Аллою Пугачовою та Софією Ротару – розгорнеться у Ялті та протягом 5 днів буде дивувати меломанів з усього світу. Я, Володимир Бірюков, привідкрию вам усі тайни цього конкурсу. І перша з них у наступному сюжеті. 6 по 10 вересня в неймовірно мальовничому українському місті Ялта відбудеться перший міжнародний музичний фестиваль «Крамія Мюзик Фест», який надасть унікальну можливість молодим артистам засвітитися на увесь світ, і допомагати їм у цьому буде іменити сузір'я шоу-бізнесу. Грандіозний за масштабом музичний форум об'єднає творчих людей з різних куточків землі на своїй території, де панує лише творчість і натхнення. Організовують це дійство найвідоміші співачки, яких завжди вважали суперницями по сцені. Алла Борисівна Пугачова як художній керівник та Софія Михайлівна Ротару як голова журі. Алла Борисівна власноруч відбирала конкурсантів з усіх куточків нашої планети, уважно вивчаючи музичний матеріал через мережу інтернет та навіть через перевірену часом пошту Росії. Головні критерії – це голос, душа та вік учасника. Головний акцент конкурсу – професійні виконавці презентують музичні та культурні особливості всіх континентів світу. До речі, відбір учасників конкурсу – шоу півроку. Оргкомітет «Крамія Мюзик Фест» зробив запит світовим продюсерським центрам, викликавши підвищений інтерес з боку іноземних промоутерів. У деяких країнах навіть довелося провести національний відбір, щоб виявити кращих з кращих. В результаті відбору були затверджені 20 яскравих і самобутніх виконавців з Європи, Азії, Африки, Австралії, Північної і Південної Америки. Організатори сподіваються, що такий унікальний підхід до відбору учасників дозволить оцінити багатогранність музичної мозаїки світу і познайомити з різними вокальними школами та культурами. Як стало вже відомо, переможець конкурсу буде визначений за результатами відкритого дводенного голосування членів міжнародного журі. Тому боротьба буде жорстка, адже володар гран-прі отримує з рук примадони 100 тисяч доларів. Погодьтесь, сума чималенька. Чималий акцент конкурсу зроблений саме на членів журі, які будуть обирати кращих з кращих. Це й не дивно, адже тільки артисти з усього світу, в яких як мінімум різна культура та національний колорит, зможуть вибрати нову зірку, яка засяє на зоряному небосхилі. Ялта не перший раз приймає на своїй території концерти з таким розмахом. Лише цього літа, як жартують акули пера, відбулась неофіційна репетиція «Крамія Мюзик Фест» під час весілля відомого магнату в одному з фешенебельних готелів Північної Ялти, де топи російської та української сцени встигли виступити та ще й Дженніфер Лопес послухати. Ну, слушайте, я Дженніфер Лопес уже на стольких мероприятиях видів, що ми вже знайомі, як... Ні, ну правда. Нет, я не пою вместе с Дженнифер, я просто не знаю. На последней свадьбе Дженнифер была у меня на разогреве, я пел после нее. Сегодня, я, кажется, знаю по расписанию я перед Дженнифер. Але Лопес – це не єдиний зірковий десант зі світовим ім'ям. «Крамія Мюзик Фест» відвідують такі метри, як Глорія Гейнор. Глорія була визнана першою королевою диско, американська співачка в стилі диско, R&B, джаз, соул. На рахунку її творчої кар'єри 14 альбомів, володарка Греммі, яку отримала в 1980 році, та престижної нагороди легенди, яку їй вручив принц Альберт у 2002-му. Компанію їй складуть Деміс Русос, легендарний співак, чий голос прикрасив десятки мелодійних композицій про кохання. Грецький соловей відомий ще й тим, що давав по 150 концертів на рік. Також на фестиваль прибуде Олександр Барт. Шведський музикант, співак, композитор, музичний продюсер, соціолог, один із власників компанії Stockholm Records, засновник групи Army of Lovers.
Після 10 років роботи у групі створив новий проект «Вакуум», де був музикантом і продюсером, а згодом епатажний та непередбачуваний артист запускає новий проект BVO, який перекладається як «Тіла без органів» у складі з Мартіном Ролінський, своєю давньою подругою з українським корінням і колегою по проекту «Вакуум» Мариною Шипченко. Головою журі виступить народна артистка СРСР України, Росії, Молдови, почесна громадянка Автономної Республіки Крим Софія Михайлівна Ротаро. Допомагати кращій естрадній співачці 20-го століття буде народний артист Росії Валерій Леонтьєв. Всі вони стануть суддями у складі міжнародного журі конкурсу «Crimea Music Fest». Для когось це буде дебют, а для інших – відповідальна робота. Звичайно, усі зоряні гості, які прибудуть до Ялти та будуть виступати на фестивалі «Crimea Music Fest», вийдуть у незвичних для нас та у першу чергу для себе образах. Адже Алла Борисівна Пугачова знає, як треба здивувати телеглядача. Останні новини. Альона Вінницька перетвориться у героїню комп'ютерної гри. Олександр Пономарьов стане рокером, а Потап взагалі перетвориться на жінку. Деталі у наступному ролику. Серія концептуально різних концертів, які будуть об'єднані однією ідеєю, зможуть покорити серця меломанів. В п'ятидневному марафоні яскравих концертів, неймовірних шоу беруть участь десятки популярних артистів. Протягом всіх днів фестивалю концентрація зірок і публічних персон у Ялті буде просто зашкалювати. До речі, Потап і Настя вже готують валізи на конкурс і зізнаються, що найстійкішому дуету в СНД вдасться взірвати фестиваль своїм виступом. І що саме цікаве, містер Потап знає, як це зробити, і натякає, що для виступу на фестиваль вже все готове. Залишилось лише приїхати до Ялти. Світлана Лобода, яка запам'яталась при Мадонні своїм виступом на конкурсі Євробачення 2009 у Москві, обіцяє влаштувати грандіозне шоу. Лобода фестиваль відкриє ремейком на пісню «Революція» на головному майданчику в концертному залі «Ювілейний», який напередодні буде повністю перетворений з допомогою новітніх технологій. Шоу «Crimea Music Fest» розгортатиметься на подіумному просторі оригінальної форми, на різнорівневих локаціях з панорамними відеодекораціями та інтерактивними медіаносіями, які допоможуть співачці втілити усі свої плани. У третій конкурсний день Лобода представить свою нову композицію «На світі». Але, напевно, тільки діти гадають, чи пісня «На світі» від епатажної співачки про навколишнє середовище. А от шанувальники Філіпа Кіркорова і Ані Лорак дочекалися чудової новини, виконавці яких пов'язує багаторічна дружба, нарешті заспівають дуетом. А чому б ні? Не один раз знімали себе у власних кліпах, а співати разом не співали. Тому саме «Crimea Music Fest» стане відкриттям нового дуету, де молода матуся Ані Лорак та король російської поп-сцени подарують одразу дві пісні. Продемонструю вокальні дані, відміну фізичну підготовку у своїх ексклюзивних номерах на фестивалі і Діма Білан, який вийде на одну сцену з такими зірками шоу-бізнесу, як Микола Басков, Максим Галкін, Крістіна Орбакайте, Філіп Кіркоров, Ігор Ніколаєв, Таїсія Повалі, Борис Мойсєєв, Сосо Павліашвілі, Вєрка Сердючка. Ми з тобою мічної цілі, ми з тобою щасливі, розділяє небо на твоїх. До речі, Микола Басков, який нещодавно помирився з Філіпом Кіркоровим, розповів, що на сцену фестивалю не вийде, а перелетить на гелікоптері. Тим самим зможе затьмарити виступ короля російської поп-сцени. Сцена буде трансформуватися, і у мене буде спеціальний номер. Я поэтому приехал посмотреть, я буду его доснимать до того, как начнется фестиваль, потому что мы будем снимать с крыши, с вертолета, потому что у меня будет на сцене, на крыше сидеть хор, оркестр, и мы смотрели это расположение вчера, как это будет, и сейчас еще думаем, что, может быть, я появлюсь с вертолета.